студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Тіло 14-річного хлопчика, який вчора стрибнув у річку Прут та зник, знайшли на Снятинщині. Про це телефоном повідомила речниця обласного управління з надзвичайних ситуацій Ірина Луцик. За попередньою інформацією, старший лейтенант поліції 1978 року народження зробив зауваження невідомим чоловікам, які у нічний час знаходилися біля виборчої дільниці, порушували громадський порядок, вживали нецензурну лайку. Чоловіків були помітні явні ознаки алкогольного сп'яніння. На зауваження працівника поліції вони не реагували. У відповідь чоловіки напали на поліцейського, спричинивши йому тілесні ушкодження. Постраждали, госпіталізований у місцеву лікарню. Діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійні садна обличчя, забій м'язких тканин поперекової ділянки. Нападниками виявилися жителі села Акришори 2000 року народження та 1999 року народження. Правоохоронці затримали зловмисників в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення їм підозри та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводиться слідство. Станом на 13.15 Центральна виборча комісія опрацювала 59,77% протоколів. На Прикарпатті в округу номер 83 лідирує Оксана Савчук, у 84-му Ігор Фріс, 85-му Едуард Прощук, 86-му Олександр Матусевич, 87-му Зіновій Андрійович, 88-му Андрій Іванчук та 89-му Володимир Тимофійчук. Щодо багатомандатного виборчого округу, наразі, за даними ЦВК, прохідний 5-відсотковий бар'єр у парламент долають 5 партій. Зокрема, партія «Слуга народу», опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партія «Голос». До слова, у всіх багатомандатних виборчих округах Прикарпаття наразі перемагає партія «Слуга народу». Вчора двоє нетверезих хлопців напали на поліцейського біля виборчої дільниці. Сталося це о 20:30 у селі Акришори Косівського району. За даним фактом відкрили два кримінальних провадження. Більше розповів начальник головного управління Національної поліції в області Володимир Голубош. Група осіб в складі 4 чоловік, вважаючи, що в приміщенні клубу якісь розважальні заходи проводяться, вирішила потрапити туди, після чого їм повідомили, що там проводиться підрахунок голосів і працює дільнича виборча комісія. Ці молодики на це не звернули увагу, двоє з них почали вчиняти хуліганські дії. На вимогу припинити їх працівником поліції вони не відреагували. І під час затримання вказаних осіб працівник поліції отримав тілесні ушкодження. За даним фактом відкрито два кримінальних провадження. Перше – це за опір за статтею 342, інше – за статтею 345 – це погроза або спричинення тілесних ушкоджень працівникові правоохоронного органу. Дві особи затримано в порядку статті 208. Буде винесено клопотання щодо обрання їм запобіжного заходу. Ця виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації. Про це сьогодні під час брифінгу сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За оцінкою спостерігачів комітету, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від «Слуги народу», опозиційної платформи «За життя» та партії «Опозиційний блок». Окрім цього, Олексій Кошель назвав ще одні проблеми позачергових парламентських виборів. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. Громадянська мережа «Опора», яка з 2007 року досліджує виборчі процеси в Україні, не зафіксувала порушень, які впливають на хід голосування і результати підрахунку голосів. Про це на прес-конференції сказала голова правління «Опори» Ольга Івазовська. Проте додала, на 10% дільниць особам видавали бюлетені без законних підстав, наприклад, без паспортів. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» задокументували і зафіксували майже 800 порушень, і ми, очевидно, будемо слідкувати за фактами розслідування і сподіваємося на притягнення до відповідальності винуватців. Очевидно, що нам потрібно вдосконалювати законодавчу базу. На жаль, виборчий кодекс, який прийнятий, потребує доопрацювання.
Це всі новини на цю годину. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. На все добре.